Хмельничани стали менше допомагати волонтерським організаціям, які працюють на потреби військових, розповідає президент благодійного фонду «Центр Добриня» група «Армія СОС Хмельницький» Михайло Худзик. Каже, з початку повномасштабного вторгнення активність була значно більшою. Приносили все. От, як то кажуть, по одному щелчку в Вайбері чи на Фейсбуці ми писали свої потреби, і люди приносили дуже активно і все. І було надходження коштів на наш рахунок. Закупались, мали можливість закупати все, оплачувати все. Зараз дещо не так. Хмельничанка Наталя – дружина військового. Каже, ще з 2014 року регулярно приносить допомогу у волонтерський центр. Сьогодні принесла медикаменти. У нас завжди є списки, хлопці пишуть свої потреби, і ми думаємо, де це все взяти і приносимо. З армією СОС співпрацюємо, тому що знаємо, що вони дотичні до багатьох наших частин, і там, де є потреба, вони 100% відсилають. Я знаю просто, як хлопцям нелегко, знаю їх потреби і просто не можу сидіти і чекати, поки закінчиться війна. Посилки на передову відправляють двічі на тиждень, формуючи їх за заявками, кількість яких щодня різна. Сьогодні збирали коробки для медиків, розповідає координатор центру Анжела. За її словами, на сьогодні є велика потреба у речах щоденного вжитку. Спідня білизна, носки, труси – це футболки. Речі, які хлопці просто не можуть в польових умовах, в умовах війни прати, їх потрібно змінювати. Також потреба в футболках, шортах для хлопців, які перебувають в шпиталях на лікуванні. Хакі, піксель, да, ну, військові, для військових хлопців. На шпиталі ми беремо абсолютно любого кольору, тому що ну, це вони в цивільному закладі. А туди тільки піксельні або колір хакі, ну, або чорний також може бути. Це потреба, вона не може закритися одним днем. Додає, є потреба в енергетичних продуктах харчування, таких як шоколад, кава, енергетичні батончики, горіхи тощо. Михайло Худзик розповідає, на момент 24 лютого потреби були колосальні. Сьогодні ж, каже, мало хто звертається за бронежилетами чи шоломами. Проте є інші запити. Це, допустимо, душі польові, це портативні печі, це газ до цих портативних печей. Це, що не видається, не по нормам забезпечення не передбачено. Є зараз проблема з антибіотиками, знеболюючими, там, жаропонижаючими, такими препаратами. І також ще не до кінця забезпечення є аптечками. Є потреба, і ми формуємо, шиють підприємці сумки, і ми формуємо наші лікарі, які в нас працюють на фонді, кваліфіковані, вони формують ці аптечки, і вони є, попит на них є. За його словами, зараз у зв'язку з постійною зміною місць дислокації військ ЗСУ є наступні потреби – продукти швидкого приготування або готові продукти довготривалого зберігання, консерви, сухі сніданки та супи, каші тощо. Проте найголовніші – тепловізори, прибори нічного бачення, далекоміри та звичайні біноклі. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.